Вітаю вас, шановне панство! З вами Космі та її відео про історії, які вона колись писала, потім позбулася них і тепер сама їх не пам'ятає. Одразу скажу, що я пам'ятаю про обіцяне відео про оповідача, але через деякі технічні проблеми доведеться трохи його відкласти. Тож, що то за забуті історії? Мало хто знає, але мій творчий шлях починався саме з письменницької діяльності. Я і раніше вигадувала якісь історії, а потім намагалася їх записати. Але серйозно ставитись до цього почала в 2016 році. І так, мені на той момент було всього 10 років. Тому й не дивно, що перші твори не просто жахливі, а їх краще побачити і назавжди забути. В попередньому відео я згадувала, що моїм першим проєктом були повелительки стихій. Але до цього в мене ще були роботи, до яких я просто не ставилася як до справжніх проєктів. Там був щоденник Сандри, який я переписувала 4 рази і обіцяла подрузі, що подарую їй перший фізичний екземпляр. До речі, персонаж Сандри Блек з Бузкового саду прийшов якраз звідси. Були принцеси зі Стомбриджу, які мені потім почали порівнювати з якимось мультиком, і через що я закинула цю історію. Було ще декілька фанфіків по Стар проти сил зла, які я викладала в Аміно, але з тих пір пройшло вже років 5, тому навряд чи я їх знайду. А потім я почала більше малювати, придумала собі, що стану великим художником. Великою я так і не стала, але в мене з'явились нові історії, для яких я додатково почала писати доповнення, які часто називала експериментами. Суть полягала в тому, що це були або якісь кросовери, або я описувала альтернативні події. Таким чином на світ з'явились найкраще нічне жахіття, що був фанфіком по атаці титанів, від якої залишилась лише будова світу, та Кулі правди, де мої персонажі потрапили до 58-го сезону Данганронпи. Був ще гротеск в Сімінорі, де я вигадала альтернативний сюжет Геншину, але при цьому замінила всіх персонажів на своїх. Все почалось з моєї думки, коли я тільки почала грати, що основний сюжет нас просто відволікав від справжнього, суттю якого є дійти до дна безодні, щоб знайти свого сіблінга. Вибачте. Що ж, з кросоверами все не так же й погано, а от альтернативні події... Для того, щоб повністю їх розуміти, треба знати основний сюжет. Але окрім мене його ніхто більше не знає, тому це з самого початку було якось безглуздо. Та веселіше стає, коли історія ще й заснована на недопрацьованій частині лору. Однак, це не зупинило мене від написання гри в брехню, яка відбулася через 11 років після подій підробленої історії, за умови, що друга частина не існує. Або був сніг, в якому за основу береться проєкт зі створення штучної людини. Я досі вважаю, що це гарні ідеї для розкриття якихось тем основного проєкту, але в обох історіях відсутня важлива деталь, а саме, для чого вони були створені. В школі ми ж не просто так вчились визначати тему та ідею творів. Це буквально те, без чого твір буде просто набором тексту. Гарним прикладом пропрацьованої додаткової історії було «Затемнення». На жаль, я його так і не дописала і видалила, хоча до кінця залишалось 2-3 глави. За сюжетом це була Ханахакі Аушка по підробленій історії, де один персонаж страждав від цієї хвороби і мав час вилікуватися до сонячного затемнення. Всі персонажі мали свою мотивацію до дій, вони між собою досить логічно конфліктували. Знаєте, коли конфлікт виникає не на порожньому місці. На мою думку, я тоді добре постаралась. Але все ж в мене було більше робіт, існування яких почалось з «ця сцена така атмосферна, тепер треба до неї доліпити повноцінну історію». Бо не розумілась я тоді на драблах. Та бувало таке, що мені просто хотілося десь розігрувати певні сюжети. Таким чином, не так давно я почала писати фанфік про те, як ми з друзями потрапили до світу Геншину. В мене було ще щось подібне по ФНАФу, і це, до речі, моя найпопулярніша робота на Wattpad. А також робота, за яку мені найбільше соромно. З іншого боку, я цим займалась у далекому 2019 році. Підводячи підсумки, про що взагалі це відео? Перше про те, що коли ви щось пишете, то в творі обов'язково мають бути тема, ідея та хоча б крапля сенсу. По-друге, щоб ви не боялись експериментувати з напрямками своєї творчості та безумними ідеями. Всі ми крінжові, це нормально. А взагалі я просто говорила, щоб вам було що вмкнути, поки ви їсте або малюєте. В будь-якому випадку я не збрехала, коли в описі попереднього відео сказала, що ми заглибимось у глибші нетрі моєї творчості. Правильно?